Свісіти, то він помре, від його ж жаба задушить, розумієш? Уяви собі. З одного боку, а з іншого боку, що сумі буде за кордоном сидіти, а як же ж амбіції, політика? Ну, привіт. А хто тоді буде? Ну, може буде сподіватись, що він може повернутись там якось яскраво, ще щось. А може люди скинуться йому на заставу? Слухай, він же ж, ну, він не боєць. Ну, я не погоджуюсь з вами, максимально. Давай згадаємо Порошенка в Криму зимою 14-го року. Там поїхало тільки два політика. От коли вже типу почався двіж. Ну, вірніше, один Балашов політик. І він? Так. Да. Угу. Балашова я пам'ятаю, його не пам'ятаю. Петро Олексійович. Він же ж, ну, він не боєць.